В ефірі рубрика «З відкритим серцем». В студії генеральний директор ТРК «Еммануїл» Галина Волченко. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Анонс програми. Так, люблю загадки розгадувати. Ну коли? Коли вже ті допитливі знавці будуть? Щодня по буднях о 19:35. Ми з вами чуємо в ефірі знайомий анонс улюбленої дитячої програми на питання, коли вже будуть ці допитливі знавці. Іде відповідь – щодня. Але цього немає вже з кінця лютого. На нашу землю напали російські війська. У нашому та інших містах вибухи, руйнування інфраструктури. Російські танки стріляють по будинках, повз які ще недавно ми щодня проходили. Ми побачили багато страшного. Багато страшного, що принесли на нашу українську землю сили Росії. Вони принесли руйнування на нашу землю. Багато людей вбито. Серед них – діти. Це страшно. Це нелюдяно. Ми ж в ці часи не можемо продовжувати звичну роботу. Не пропонуємо брати участь в інтерактивах ні дорослим, ні дітям. Але і ми, і наші слухачі віримо в перемогу. І що незабаром знову відновиться програма «Допитливі знавці». Щодня. А поки що ми отримуємо ваше повідомлення на Viber. І ось який запис нам залишила Діаночка. Доброго вечора, світле радіо «Еммануїл». Мене звати Діана, і я ваша постійна радіослухачка. Хочу вам сказати теплі слова. Я хочу вам побажати, щоб ви завжди вірили, надіялися на Бога, завжди раділи життю. Нехай Бог вас підбадьорить, пошле свою поміч, щоб ви завжди не переживали, щоб ви не переживали, щоб ви завжди надіялися на Бога, щоб ви завжди були радісні та веселі, як завжди, щоб вся ваша радіокоманда «Світла радіо Еммануїл» завжди були радісні та веселі, щоб вони теж завжди не сумували, щоб вони завжди вірили, надіялися на Бога. Щоб завжди у вас світило в серцях ясне сонце, щоб ви ніколи не лякалися. Нехай Бог вас просто підбадьорює і завжди допомагає вам. Господи, збережи дітей живими, збережи їхні серця в своїх руках. Зціли всі рани, всі травми, які вони зараз отримують. Ти чуєш їхні голоси, ти з кожною дитиною. Тобі все відомо, все видно. Ти поряд, ти близько. І ми благаємо тебе, щоб швидше припинилася війна. Діти втомилися ховатися, боятися. Діти повинні жити в безпеці на своїй вільній українській землі. Бережи вас Господь, шановні наші слухачі, дорослі та діти. З любов'ю від всієї команди, ваша Галина Волченко. Ваші побажання та пропозиції пишіть нам на електронну пошту radio@svitle.org.